Добрий вечір, 17 година. На Суспільному мовнику я Поділля, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Батьки учнів Китайгородського навчально-виховного комплексу Кам'янець-Подільського району сьогодні вранці перекрили вхід на шкільне подвір'я та не пустили на роботу директора Володимира Білозьорова. Вони вимагали звільнення директора навчального закладу. Голова батьківського комітету Руслан Гіржук розповідає, директор навчального закладу, який мешкає в Кам'янці-Подільському, з учителями та батьками не спілкується, влітку зібрав з батьків гроші на ремонт школи по 50 гривень, та ремонту в НВК не робили. На вимогу батьків директор повернув зібрані з них гроші. Руслан Гіржук каже, навчальні приміщення і господарська частина школи в занедбаному стані, як і харчоблок. Батьки тричі збиралися на схід села, де вирішили змінити директора, та Володимир Білозьоров за власним бажанням йти з посади не хоче. А останнє рішення сесії селищної ради про перейменування навчального закладу в ліцей імені колишньої директорки Ольги Борейко проігнорував. На відео, надіслано нам головою батьківського комітету Китайгородського НВК Русланом Гіржуком, видно, як о 8:30 ранку біля входу на територію навчального закладу збираються батьки учнів. Прибула начальниця відділу освіти Китайгородської ОТГ Любов Волоховська та приїхав директор НВК Володимир Білозьоров. А чого ви до нас ближче не підходите? Кажіть щось нам. Добрий день. Робочий день почався, виходите по селі. За 20 хвилин як робочий день, час означає, за уроки йдуть. А виходите по селі. Ми не пускали. Ми не пустимо, ми на місці повинні бути. Так, я так рішила, і все. Ми рішили. Рішили так. Треба тут около людей, а не ти. Це рішили батьки, рішили всі. Ну то і хорошо. Громада рішає. Володимир Олександрович. А ви не можете нам пояснити, що це таке, як ми далі маємо працювати? Не знаю, я прийшов, не пускають мене в цю більше людей. А ви не питали, які причини, можливо, щось треба виправити? Питали. По якій причині? Я сказала, що ви знаєте, по якій причині ми зібралися тут. І не пускаємо. Питали ви? Питали, Аня. Ви спитали мене, по якій причині ви знаєте, по якій причині. Не знаєте, це не перший раз вже були батьки в зборі, були схід села, це вже не перший раз був. Ви мене пускаєте на роботу? Не пускаємо. Не пустимо. Не пускаємо на роботу. Ми вас зі слів Руслана Гіржука про мітинг батьки повідомили селищну раду та відділ освіти. Поліцейські, яких викликали на місце, вказали мітингарям на незаконність їхніх дій. Мешканці села не мають права не пускати директора на роботу. Розумієте, по закону, то зараз вже ваші дії рахуються незаконними, розумієте? Звісно, наші мирні акції, так як ми платимо. Це вже не мирна акція. Ну, а ми що? Ми зробимо його. У вас підстав йому перешкоджати. По-мирному він не хоче. То буде вже так? Ми його просили. Напишіть заяву, пожалуйста. Людина не хоче писати. Йому знайшли навіть роботу. Йому знайшли навіть роботу. Не хочуть батьки. Ну що, не хочуть батьки. Не хочуть батьки. Я ж не пояснюю, що вам треба звертатися до вищих. Ми звертаємося і ми просимо. Ми вже всі підстанції звернулися і просили, і не допомагає. Тепер звертаємося вже далі. Батьки учнів на території НВК директора не впустили та написали пояснювальні за свої дії. Директор Китайгородського НВК Володимир Білозоров телефоном розповів Суспільному, що перебуває в лікарні. Коментувати ситуацію зможе пізніше. Начальниця відділу освіти, культури, спорту і туризму Китайгородської сільської ради Любов Болховська телефоном, коментуючи ситуацію, розповіла, 58-річний директор працює не за контрактом, звільнити його у відділу сільської ради підстав немає. Створювали комісію, щоб вияснити всі обставини, і щоб він з нами не співпрацював. Були проведені збори трудового колективу Китайгородського ліцею в присутності громадськості села. На зборах педагоги і працівники колективу закладу вирішили звернутися з клопотанням до відділу освіти, культури, спорту і туризму через те, що виконує свої обов'язки і не йде на які контакти і пробує вирішувати позитивно ці проблеми. Печиво, кекси, торти та інші солодощі продавали на благодійному ярмарку у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 12. За словами директора школи Олега Сивицького, за частину зібраних грошей відправлять посилку в зону ООС. Іншу частину передадуть у дитячий будинок-інтернат чи за необхідністю на лікування учнів 12-ї школи. Подробиці кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова розповість в підсумковому випуску новин о 19-й та випуску новин о 20:30.
17 грудня з 10 години ранку призупинять подачу води в Хмельницькому. Про це повідомила операторка комунального підприємства «Хвалісь-водоканал» Наталія Міхалець. За її словами, водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням будівельно-монтажних робіт з приєднання новозбудованої ділянки Чернелівського водогону. 75 дітей-сиріт Хмельниччини, які виховуються в будинках-інтернатах, прийомних сім'ях та будинках сімейного типу, отримали в 2019 році кошти на придбання власного житла. Про це повідомила начальниця служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. За її словами, з 2015 року діє програма про виділення субвенції на придбання житла для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Розповсюджується вона на осіб віком від 18 до 23 років. Як відбувається придбання житла, дізнавалася наша знімальна група. Один замішує будівельний розчин, а інший – штукатурить стіни. Колишній вихованець будинку сімейного типу з Ярмолинць Андрій Ібадулаєв наразі ремонтує своє власне житло, яке йому придбали минулого року на державні кошти. Зараз почали з туалету робити, там збивали, плитку стару виносили, зараз почали штукатурити це все, підключили вже отоплення, труби поміняли, батареї і котла нового повішали. І підключили воду вже в туалеті і зараз штукатуримо. Моєї сестри чоловік понімається по всьому, він штукатурив мене вдома. Андрій – студент. Гроші на ремонтні роботи, каже, збирають спільно з мамою. Мама допомагає. Ну, там трошки стипендії, там мама доложує, там все, допомагає. Якось разом це все робимо. Відчуття приємні, що маєш свою власну домівку. Головне, щоб криша над головою була, а далі все помаленьку зробиться. До будинку сімейного типу Андрій потрапив у трирічному віці. Мене взяли туди, коли мені було 3 роки, і я вже зараз мені 20, ну, 18 років там прожив, я там щасливий, мене там виховували, мені там було добре. Поки ведуться ремонтні роботи у новій квартирі, живе хлопець у будинку з батьками. На сьогоднішній день ми вже маємо 8 діток в дитячому будинку сімейного типу, 2 діток під опікою. Є в нас дітки, які вже фактично вибули з дитячого будинку сімейного типу, тому що вже закінчили навчання і надалі не можуть перебувати. Деякі діти перебувають в нас, тому що вони не мають свого ще житла і не мають куди повернутися. З тих коштів, які ми отримуємо на дітей, звісно, що ми робили якісь заощадження для майбутнього цих дітей. Але ну, цього фактично не вистачає для того, щоб кожній дитині, яка от в нас перебуває, щоб отримати, ну, придбати житло. З 2015 року діє програма про виділення субвенцій про придбання житла для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Розповсюджується вона на осіб віком від 18 до 23 років, розповідає начальник служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. У цьому році вона трошечки модифікована, ця програма, оскільки дозволено давати компенсацію, щоб діти купляли самі собі це житло. За ці кошти вони можуть купити тільки житло. І ще в чому новація? В тому, що ця компенсація, якщо, до прикладу, вони її отримали в жовтні місяці, то вони мають право використати її аж до жовтня наступного року. Тобто вони собі підбирають в межах Хмельницької області. Вони собі підбирають житло, чи це місто, чи це село. Вартість, відповідно до розрахунку по формулі, 354 тисячі. В цьому році у нас уже виділені кошти на всі райони на 75 чи квартир, чи будинків 75 особ. На сьогодні куплено уже 23. У планах багатодітної родини придбати житло ще для однієї дівчинки. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сьогодні в області діє 22 будинки сімейного типу і 131 прийомна сім'я, де виховуються діти, позбавлені батьківського піклування, додає Ніна Магур. Хмельничанин Олександр Тимець здобув золото Кубку України з кіокушинкай карате в розділі куміте, який відбувся у місті Бровари. Про це повідомив тренер спортсмена Іван Шимків. За його словами, спортсмен змагався у ваговій категорії 65-75 кілограмів. Наразі Олександр Тимець є командиром взводу номер 1 роти тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Наш випуск на цьому завершено. Служба новин продовжує працювати. Щоб ви побачили більше новин о 19 та о 20.30. До зустрічі!